екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний виявився непридатним. Раптом так сталося, що Валерій Залужний пройшов ВЛК у лютому місяці. І за підсумками комісії вони призначили, що Валерій більше не придатний до військової служби. Ба більше, його друг Сергій Шаптала, теж генерал, виявився також непридатним. Бо, виявляється, для них нема більше посад у Збройних силах України. Але як так сталося, що вчора ти придатний і виконуєш роль генерала, командуєш величезною армією, а сьогодні, коли тобі вже не дають ніякої посади, ти, виявляється, так спокійно стаєш непридатним? Перше питання. Чи дійсно в нас таке некорумповано ВЛК? Саме те ВЛК, яке призначає придатний чи непридатний. Якщо в тебе, виходить, є зв'язки, ти маєш вплив, ти маєш гроші, то, значить, ти можеш стати раптом непридатним. А якщо в тебе нічого нема, ти звичайний Микола, якого забрали там десь на вулиці та відвезли до ТЦК, то ти вже придатний. Так уже ми бачили і проводилися вже не одне розслідування, що навіть без Хатченків брали у ТЦК, щоб якось там виконати план. І от головне питання, чи ми вже закінчили війну, чи все ж таки ми граємося в цю політику, що ми навчали генералів, ми платили з бюджету їм гроші під час мирного часу. Ми ж все ж таки зробили все, щоб вони захищали нашу країну, тобто давали знання, головне, тримали цю армію. А в цей час, коли починається війна, коли нам кажуть, що от-от у нас виникнуть великі проблеми, у нас може відкритися новий фронт в Одесі, Сумах, чи навіть новий наступ на Київ, ми так спокійно прощаємося з генералами. Талановитими генералами. Невже так можна, що під час війни, коли треба захищати батьківщину, ми відправляємо звичайного військового послом у Лондон? Невже в нас не вистачає цих дипломатів у владі? Невже треба військових назначати дипломатами і відправляти кудись за кордон? Так, в мирний час ви можете все, що хочете, там, гратися в політику. А от в той час, коли країна потребує захисників, якщо, наприклад, той же Шаптала чи Залужний немає ніякої там посади, йому не пропонуються посади, будь ласка, відправте його звичайним солдатам. Ці хлопці зроблять результат. Вони будуть командувати піхотою, вони хоч і будуть підказувати солдатам, куди стріляти, в якому напрямку йде ворог. У нас нема ворога у Лондоні, нам не потрібні там дипломати. Нам потрібні солдати, які будуть захищати Україну.